Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Справа в тому, що вчора, коли він говорив, що в нього є знайомі, знайомих, яким знайомі сказали про те, що там на в аеропортах чи на аеродромах вже починають завантажувати якусь тактичну ядерну зброю на Ту-22, то не ті знайомі, виявляється. Виявляється, що він не знає тих знайомих, і навіть знайомих тих знайомих не знає. Сьогодні він сказав про те, що йому просто вчора лист надійшов на пошту електронну, і відповідно там було написано, що мій там, не знаю, дядя чи мій батько працює на тому самому аеродромі, і йому відома така от інформація. Тобто він навіть не перепровірив всю цю інформацію, ну а відповідно вирішив подати її в телеграм-канал. Чим купився на фейк, чим відповідно розігнав паніку, і чим відповідно, можливо, десь трохи, ну, не те, щоб налякав, але якась така неприємна, таке неприємне відчуття було всередині українців. Тим не менше, сьогодні зізнався, каже, слухайте, не перепровірив цю інформацію, так що я думаю, що паніку не варто з цього приводу наганяти. Ну, і що стосується паніки. Посольство Сполучених Штатів в Україні також попередило своїх громадян про підвищену загрозу ракетних обстрілів, включно з Києвом і Київською областю. Знову ж таки, йдеться про, я так розумію, ось цей період та до 9 травня, а може до 15 травня, в залежності від того, як вони там далі будуть на то все реагувати. Загалом вони люблять до 9 травня влаштовувати якісь паради тривог в Україні. Я пам'ятаю, минулого року, 9 травня, коли ми з колегами просто виходили оголосити повітряну тривогу і йшли. Тому я думаю, що цього 9 травня буде десь подібна історія. Щоправда, тепер ми вже більш підготовлені, в нас є місце, звідки ми можемо вести прямі ефіри, тому точно будемо з вами на зв'язку. Але тим не менше, посольство Сполучених Штатів попередило своїх громадян, сказало, будьте пильними, обережними, дотримуйтесь всіх вказівок, стежте за сигналами повітряної тривоги, належним чином ховайтеся і виконуйте вказівки місцевої влади. Я вам кажу, що стосується українців, поради аналогічні, але я би ще вас дуже сильно попросила берегти свої нерви дуже сильно і довіряти виключно перевіреним джерелам інформації. Звісно, росіянцям дуже кортить щось зробити, їм дуже хочеться, ну прямо що-небудь таке вичудити, щоб нам помститися. Зокрема, вони шахеди вчора, коли посилали на територію України, десь в наш повітряний простір, то вони навіть на крилах написали за Москву там чи за Кремль, щось таке було написано. То ви розумієте, що їм мститися просто хлібом не корми. Вивести нас з рівноваги, посіяти паніку, похитнути довіру до наших Збройних сил України. Ось це їх основна мета, і саме її вони намагаються досягати всіма можливими і неможливими методами. Ну і звідти ж, відповідно, і повідомлення про ймовірні ядерні загрози. Вони звідти ж беруть свій початок. Тому довіряємо офіційним повідомленням від Сил оборони України, від Генштабу, від Збройних сил України. І, відповідно, обов'язково перевіряємо інформацію. І вони попередять, я впевнена, нас про будь-яку загрозу, якщо така буде. Ну і в той момент, коли там почали, знову ж таки, розганяти історію з безпілотником, то в цей самий момент Пісков, ну, говорящий оті уси, вже, значить, сказав кілька слів з приводу того, а що ж це насправді було. Каже, слухайте, от ми там вчора сказали, що за тим всім стоїть Україна, Збройні сили, ГУР, Буданов. Каже, забудьте цю інформацію, це було вчора. А сьогодні є нова інформація про те, хто стоїть за атакою на Кремль. Попытки от этого откреститься и в Киеве, и в Вашингтоне, они, конечно, смехотворны абсолютно. Мы хорошо знаем, что решение о таких действиях, о таких терактах принимается не в Киеве, а именно в Вашингтоне. А Киев уже исполняет то, что ему говорят делать. Собственно, мы знаем, что зачастую даже сами цели определяет не Киев, а их определяют в Вашингтоне, и потом доводят эти цели до Киева с тем, чтобы Киев исполнял. Не каждый раз Киеву дают и право в выборе средств. Это тоже зачастую диктуют из-за океана. Мы это хорошо знаем и отдаем себе в этом отчет. Делить это все надо или не делить,
это как угодно. Но в Вашингтоне должны четко понимать, что мы это знаем. Здесь еще очень важно вспомнить, что в свое время, в начале 2000-х годов, когда мы воевали с международным терроризмом в Чечне, в Чеченской республике, президент Путин неоднократно настоятельно обращался к западному сообществу и призывал их не кормить с руки террористов международных. Рано или поздно они ударят по вам, говорил тогда президент Путин. Не послушались. И многие страны мира столкнулись с чудовищными проявлениями международного терроризма. Случилось много трагедий. Вот очень хочется, чтобы люди не забывали эту историю.